хотя картинка вполне настраивает на такую вот на летнюю и отдыхательную тему. Но, тем не менее, курортный сезон уже завершился и планирует путешествие, ну, скажем, на болгарские золотые пески, в общем-то, уже и поздно. Но разочаровываться все-таки не стоит. На выходных сама Болгария приехала к нам в Украину. В Одессе прошел 6-й болгарский собор. Готовить и танцевать по-болгарски училась наш корреспондент Ирина Яковлева. Шашлики вертута. Болгарський національний кухні – це кебабче і банніца. Болгарський шашлик зі свинини обов'язково додається на спеція зіра, подається соусом лютиниця. Його основа, звичайно, червоний болгарський перець. А до печеного перцю – томатна паста, морква, цибуля, спеції. Перший раз пробуємо болгарську кухню. Дуже замечательно. Во-первых, сочне. Панує на болгарській кухні овеча бринза. Саме вона – головний інгредієнт банніци, найтрадиційнішої національної страви. Настрогали натирочку, яйцо взбили, розміщали. Це фарш. Раскатывает смержи очень тоненько и такого, как солнце, и маслице на каждый кош бронзу. І заворачується, от видите, як заворачується, як блини заворачують. Спечену на масовий продаж банніцу куштує болгарський чоловік і виносить вирок. З домашньою цю не порівняти. Люблю заїта, правильно говорю, типу творога. Як добре попоїли, то й потанцювати пора. Юрко з ансамблю «Родолюбія» – парубок моторний. Ледве встигнеш за ним у танці. Чверть мільйона болгар. На соборі, здавалося, зібралася більшість з них. Провели парад, який очолив 102-річний болгарський дідусь, відкрили етнічне подвір'я. Тепер знайомитися з болгарською культурою в Україні можна, не чекаючи відпустки. Ірина Яковлєва, Юрій Станков, «Ранок з Україною». Ой, друзі, і тепло, і смачно, і весело. До речі, знаєте, що останній місяць літа став аномальним на зіркові розлучення.